Психіатричні лікарні в Україні часто колючий дріт над високим парканом, сувора охорона на вході. І часто, здається, так захищають територію не від пацієнтів, а від людей, які можуть пройти до психіатричної лікарні ззовні, і від таємниць, які не повинні залишити стіни цих закладів. Але навіть це ще не все. За словами правозахисників, як колись в СРСР неугодних владі силоміць запроторюють у психлікарні для репресій. Така практика нині розповсюджена в окупованому Криму. Високі огорожі, сірі паркани та грати на вікнах і дверях. Психіатричні лікарні неспроста порівнюють з в'язницею. У місці, де мають лікувати, часом навпаки, людей добивають. За словами правозахисників, неугодних владі силоміць запроторюють у психіатричні лікарні для репресій. Йдеться не про часи СРСР. Така практика репресій і нині розповсюджена, наприклад, в окупованому Криму. Там примусово, так би мовити, лікували кримського татарина Іллю Умерова. У психіатричній лікарні на 21 день зачинили ще 20 кримських активістів. Втім, в Україні більше ніде зловживань психіатрією не зафіксували. Але це не значить, що проблеми взагалі не існує. Це перша радість, звісно, але на самом деле ми-то знаємо, що у нас є злоупотреблення психіатрією, їх стало менше. В Україні є проблема з доступом до психлікарень, тобто перевірити, в яких умовах живуть і лікуються люди, дуже складно. Їх ховають подалі від сторонніх очей. Залізні двері таких закладів навіть не одразу відчинились для виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун. Нещодавно вона намагалася потрапити у психлікарню міста Дніпра, єдиний психіатричний заклад в Україні з суворим наглядом. І тільки з дозволу головного лікаря її таки впустили для перевірки. А чому мені не позвонили? Ну, потому что зашли сразу сюда и все проходит. Я говорю, звоните в сопровождение. Открывай. Подалі від людських очей психіатричні заклади не просто так. Є, кажуть експерти, що приховувати. Починаючи від слабенької ефективності методів лікування, а закінчуючи поганим ставленням до пацієнтів з боку медперсоналу. Потрібна політична воля для того, щоб покращити ситуацію в психіатрії взагалі. А це комплексне поняття. Це питання підготовки фахівців. Це питання, не знаю, потрібної чи не потрібної, але, скажімо там, в повній мірі потрібної, але тим не менше це питання сертифікації лікарів, підвищення їх кваліфікації постійно. Це питання ознайомлення з найкращими світовими практиками. В більшості випадків ті люди, які працюють психіатрами в тюрмах і колоніях, абсолютно несостоятельні і, як правило, тяжело алкоголізовані. Лучше б їх не було. Правозахисники акцентують, Україні потрібен новий і більш сучасний закон про психіатричну допомогу. Адже у ставленні і лікуванні людей з психічними розладами світ пішов далі, а наша держава і досі пасе задніх. А як у випадку з анексованим Росією Кримом, навіть робить ганебні кроки назад.